Напередодні російські окупанти 7 разів атакували позиції наших збройних сил. Один наш військовий поранений осколками. Він у медзакладі. Його стан середньої тяжкості. Гаряче було неподалік Водяного. Там ворог кілька разів гатив з мінометів та інших видів зброї. З гранатометів російські військові вели вогонь по Шумах і Новолуганському. На Луганщині запустили розвідувальний безпілотник. Сьогодні почали день з обстрілу Авдіївки з гранатометів, кулеметів і стрілецької зброї.